Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Про роботу видавництва в умовах війни та попит на українську літературу сьогодні будемо говорити в ефірі. У нас завітав надзвичайний гість Олександр Красовицький, головний редактор видавництва «Фоліо». Пане Олександре, вітаю вас. Ми дуже раді таким гостям, як ви. Це дуже приємно і почесно для нас тут вас бачити. Розкажіть, будь ласка, про видавництво в умовах війни. Чи змінилось воно? Як змінилося? В кращу сторону чи в негативний бік? Ну, тут є два питання. Є одне питання – це книжковий ринок України, друге питання – це моє видавництво «Фоліо», яке знаходиться в Харкові. І, безумовно, ми трошки змінили спосіб своєї роботи, бо наша друкарня на півночі Харківської області була окупована в перші години широкомасштабного вторгнення, а в офіс було вже 4 прильоти, і він не функціонує. Але видавництво працює в звичайному режимі, просто всі знаходяться дистанційно. Ви релокацію зробили, так? Ні, ми не зробили релокацію, друкарня не працює. Ми працюємо в 9 різних друкарнях по всій країні, від Харкова до Дрогобича. Люди знаходяться по всій Європі, частково в Україні. Але якщо за перші місяці, скажімо, 21-го мирного року ми зробили десь 70 нас книжок, 22-го року десь 50 нас книжок, а в цьому році 150. Супер, почтовий результат. І ми навчились працювати в нових умовах. Що стосується українського книжкового ринку, то вже фактично з середини травня минулого року він запрацював. Спочатку навіть самі покупці не розуміли, наскільки важливу річ вони роблять, заходячи в книгарні, бо вони підняли галузь. Попит на книжки знаходиться десь на рівні 50% від минулого 21-го року. І я можу сказати, що більшість українських видавців утримались на цьому ринку. Він абсолютно змінився з точки зору попиту. Книжки російською не купують. Якщо раніше це було 50% обсягів, то зараз 3-4%. Купують здебільшого художню літературу, як сучасну перекладну, так і класичну. Дуже користуються попитом автори розстріляного відродження або емігранти з Радянського Союзу. Це, скажімо, Валеріан Підмогільний, його книжка «Місто». Це Іван Багряний, Тигроловий і Сад Гециманський та інші менш відомі колись автори, зараз є лідерами попиту. І люди, безумовно, цікавляться власною історією, і книжок по історії настільки не вистачає, що все, що є на ринку, додруковується весь час. Видавці шукають нових авторів, які напишуть правду про часи України, як починаючи з Київської Русі. Дуже важливо якраз зрозуміти, що все почалося не в 17 сторіччі, все почалося в часи, коли починалася роздрібленість Київської Русі, і літератури про той час мало-мало, бо Радянський Союз дуже пильнував, щоб ніхто не сказав про Андрія Боголюбського, московського князя, який спалив Київ, і фактично з цього почалося, і грабунок культурних цінностей, і відношення до України, як на той момент Київської Русі, як ворожої держави. Таким чином, книжковий ринок фактично відповідає стану суспільства зараз. Він набагато активніше реагує, ніж в інші часи. Так, Росії не вдалося добитись того, щоб і це зупинилося, так, у нас. Яка вікова категорія здебільшого? Це люди похилого віку, літнього, чи це молода категорія, середня? Ну, по-перше, ми розуміємо, що дітей в країні стало набагато менше, і значна частина їх за кордоном, і частково туди книжки потрапляють, але все-таки менше, ніж раніше. Тому дитячий ринок змінився, ну, не дуже суттєво. А дорослі люди, починаючи з 20, активно купують книжки. І я би сказав, що на сьогодні активність покупців книжок по віку знизилась. Якщо раніше це було 30-50, навіть 35-50 років, то зараз це 20-40. І молодь дуже свідомо відноситься до того, що вона читає. І фактично рушієм ринку є українська молодь. А чи можна сказати, що дитячої літератури, можливо, найближчим часом стане більше? І, можливо, наших письменників, іноземних письменників?
Є такий попит? Ну, перекладна дитяча на українському ринку нормально видавалася і до широкомасштабного вторгнення. Ця частина ринку не зміниться. Що стосується того, чи прийдуть нові люди в письменництво, в першу чергу дитяче, то цей ринок, як і всі інтелектуальні ринки, повинен пройти якийсь час розвитку. Бо якісне повинно бути відобраним від загальної маси. Я думаю, що в цей ринок прийде багато людей, а вже видавці, їхні редактори, головне читачі повинні будуть відібрати нові бестселери. Бо дуже добре, що діти читають українських письменників радянського часу, Нестайка, скажімо. Але все-таки потрібно розуміти, що нове життя, нова література і дитяча в першу чергу, яка буде звільнена від радянських стереотипів. Ми знаємо, що зараз дуже важко з перекладами, є гостра нестача їх. Чи роблять у вас переклади літератури? Український ринок повинен бути європейським. Він з точки зору попиту читачів вже такий. Вже минулі роки, якщо подивитись на польський книжковий ринок, український, російський, ми бачили, що з точки зору асортименту і попиту український ближче до польського набагато, ніж до російського. Ніяких скреп, ніякого бажання читати те, що є відзнакою Російської імперії. Але обсяг цього ринку, кількість назв у нас менше, ніж в 6-мільйонній Норвегії. Ми знаходимося на рівні Естонії, в якій мільйон станомовних читачів, трохи менше, але величезна роль держави. І ми повинні розуміти, що регулятором книжкових ринків у всьому світі є держава. Якщо є попит бібліотек, то цей попит стимулює видавців вкладати гроші в нові переклади. Тут же з перекладами проблема не тільки в тому, що їх мало видають, а в тому, що нам не вистачає перекладачів. В першу чергу з мов другого ряду, якщо є перекладачі з англійської, німецької, французької, польської, то вже гірше з перекладом з іспанської, португальської, італійської, ще складніше зі скандинавських мов, а інших мов просто нема кому працювати. І 40-мільйонна країна повинна мати вже сучасну школу перекладу, а для цього переклад повинен бути не тільки в 2-3 провідних вишах, а стати, ну, потрібно зрозуміти, що сучасна людина – це людина, яка знає різні мови. А різні мови – це і навчання різним мовам. І тут величезна кількість проблем, які повинна подолати держава. Але давайте повернемось до бібліотек. Українські бібліотеки – це єдина з великих систем, які не змінювались протягом 30 років. Якщо була освітня реформа, якщо була медична реформа, то бібліотечної реформи не було. Бібліотеки просто передали від держави громадам і далі сказали, о, зачиняти їх не можна, але нормативів, як їх поповнювати, не існує. І в результаті, безумовно, керівники громади, розуміючи, що нормативів не існує, частіше за все цим обов'язком манкують. І фонди бібліотек в Україні – це приблизно на 45% радянські книжки, публічних бібліотек, шкільних ще гірше, і ще на 20% книжки з Російської Федерації Білорусі. Це означає, що більше, ніж половину фондів ми повинні замінити. Я впевнений, що небагата держава, така як Україна, це не може зробити в такій кількості бібліотек. У нас більше за всіх бібліотек в Європі. Так, і на це певний час потрібен. Нам не потрібно стільки бібліотек, але нам потрібні сучасні бібліотеки. І нам потрібна логістика, яка зможе донести до читача віддаленого села книжку з тієї бібліотеки, де вона є. Є приклади, ну, для України дуже показові, приклади двох країн – це Франція і Норвегія. Франція, скорочуючи мережу бібліотек, зробила бібліотечні автобуси, бібліобуси, які по графіку ходять по всім найвіддаленішим селам і через які можна довести, замовити, попрацювати з фондами бібліотеки. Тобто читач в будь-якій
точці він захищений так. З точки зору бібліотечних послуг. А Норвегія, там за логістику відповідає Норвезька пошта. І людина на будь-якому віддаленому острові може замовити книжку, яка дійде до неї за добу. Будь-яку книжку, і це вже проблема бібліотечної системи і поштової системи, в якій бібліотеці взяти цю книжку, працює складна логістична програма, але це працює. Я спілкувався з колегами з Норвегії, видавцями, вони кажуть, так ти не розумієш, ти ж можеш замовити і книжку українською мовою з бібліотечної системи. І вона теж надійде, бо є спеціальні люди, які відповідають, що всі національні меншини, які є на території Норвегії, більше ніж 100 людей, мали бібліотечні фонди. На вашу думку, це реально впровадити у нас в Україні? Ну, я впевнений, практику. Що якщо займатися цим питанням, то це питання, безумовно, не на один рік. Бо фонди поновлювати повинні видавці, вони повинні знати замовлення і готувати ці книжки. Але створити цю систему нову, коли є відповідальність громади за те, яка в неї бібліотека, а далі вже від цієї відповідальності йде вирішення проблем, безумовно, нескладно. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи цінова політика змінилася, чи дорожча література? Ця проблема виникла у всьому світі, починаючи з літа минулого року, коли почали закінчуватись ковідні проблеми. Виявилось, що попит на папір настільки зріс в світі, що його не вистачає в Європі. Він почав дорожчати дуже швидко. Таким чином папір здорожчав в 2,5 рази, а книжка здорожчала більше ніж вдвічі у таких країнах, як Україна, де дешеві книжки, відносно дешеві, де доля паперу велика. А в середній європейській країні все одно в 1,5 рази навіть та дорога книжка, яка коштувала 15 євро, тепер коштує там 22-23 євро. І, безумовно, в Україні найдешевша книжка в Європі, але вона вдвічі подорожчала для людини. Ну, ми можемо сказати, що наш ринок книжковий так недалекий вже від європейського, ми рухаємося впевнено туди. Далекий. Для того, щоб він був недалекий, то система продажу книжок була, повинна бути така, як там. У нас в середньому в 14 разів менше книгарень, ніж по нормативах Європейського Союзу по площах. Так що нам є куди рухатись. В червні минулого року було прийнято закон, який вже в часи широкомасштабного вторгнення, коли депутати розуміли, які проблеми взагалі з бюджетом, тим не менше було прийнято закон про часткову компенсацію оренд книгарням, щоб їх утримати і розвинути мережу. На жаль, закон, який повинен був запрацювати з січня цього року поки що не наповнений грошима, і ті люди, які, очікуючи закон, відкрили нові книгарні, боюсь, що їх зараз будуть зачиняти. Тобто бізнес, можна сказати, під ризиком, так? Ну, бізнес книготорговельний, безумовно, так. Має величезні проблеми, пов'язані з тим, що багато людей поїхало з міст Сходу і Півдня, і книгарні там не витримують навантаження орендного. А що стосується центра і заходу, то, безумовно, там є потенціал відкриття ще книгарень, і це відбувається. Так, пане Олександре, ви до нас прийшли не з пустими руками, ви писали, так, під час повномасштабного вторгнення, під час війни. І це не зупинило ваш творчий потенціал та натхнення? Ну, я взагалі не письменник, а видавець, але ця книжка «Завтра» – це моя книжка, вона вийшла і українською, і російською, і англійською. Це три коротких повісті, написані в березні минулого року, і мені здавалося, що книжка дуже швидко застаріє, але ні. Перша повість – це монолог російського політпіарника, одного з тих, хто створював паралельну реальність. Друга книжка – це «Росія через 10 років». Друга повість – «Росія через 10 років» відмічає видуману перемогу над Україною. Тоталітарна країна оточена кордонами, заслонами,
з якої тільки труби йдуть для критичного покриття критичного імпорту. І третя повість – це «Один день Путіна через його думки», який називається «В голові Путіна». І цей текст мені дався набагато складніше, ніж два попередніх, бо для того, щоб його написати, мені потрібно було зануритись туди, голову. А там було неприємно. Так. І взагалі, ну, для мене особисто, писання зараз є способом утримувати себе в нормальному психологічному стані. Тому у мене щомісячно виходить нова книжка, або це книжка розмовна з істориками, або книжка художня, або книжка особистих записів, або інтерв'ю з кимось ще. І я думаю, що я в такому ритмі буду жити до перемоги. Супер, це мотивує, це надихає. А де можна придбати вашу літературу? Ну, краще на сайті видавництва Folio, folio.com.ua, але і на інших інтернет-майданчиках всюди є наші книжки, яка книгарня є, буква. Головне зрозуміти, що Дніпро – це теж українське місто і читаюче місто. Тут дуже небагато книгарень на сьогодні, і я маю надію, що місцева влада колись стане опікуватись цим питанням. І в Дніпрі з'являться великі українські книгарні, бо попит є. Я бачу, яка велика кількість відправлень з інтернет-книгарень іде саме на Дніпро і Дніпропетровську область. Так, і це буквально змінилося ось останнім часом, так? Ми почали більше читати, більше споживати української літератури, класики. Фактично, повернення російськомовної частини країни до української літератури відбулося буквально з початку вторгнення. І оскільки більш-менш ситуація в місті спокійна, то тут кількість людей, яка не просто хоче читати, а може собі дозволити купити подорожчавшу книжку, велика кількість. І саме сюди продається в такі колись російськомовні регіони, продається більше української класики, бо люди цікавляться своїм власним. Так, чому б не взяти так книжечку під час тривоги і не читати, що ж там у голові в Путіна, так? Так. Що хочете, може, побажати от саме дніпрянам, які читають літературу, які обирають, стоять перед вибором, яку зараз книжку взяти і почитати? Я впевнений, що зараз проблемне питання – це формування домашніх бібліотек. Підійдіть до своєї книжкової шафи і подивіться, чи ви хочете, щоб всі ці книжки потрапили для ваших дітей, чи, можливо, настав момент, коли частину цієї бібліотеки віднести до макулатури, а частину бібліотеки замінити на сучасні книжки. Так. Дякую вам велике, дякую за фахову відповідь, за таку цікаву і корисну розмову для дніпрян і наших читачів. Нагадуємо, що сьогодні говорили про роботу видавництва в умовах війни та попит на українську літературу. Гостем нашої студії був Олександр Красовицький, головний редактор видавництва «Фоліо». З вами була Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».